даному депутатського корпусу Смілянської міської ради декілька пунктів, пов'язаних із земельними питаннями та забудовою міста. Так, у роботу містобудівного кадастру за рішенням депутатського корпусу вносять зміни. Виділили підрозділ по обслуговуванню програмного забезпечення, яке закупили в цьому році муніципальної системи, яким передбачено обслуговування і зберігання, хмарне зберігання інформації по цій програмі. На обслуговування 50 тисяч виділяється. Крім того, додатково виділяємо 450 тисяч на інженерно-геологічне вишукування під будівництво індустріального парку на Кам'янському шосе. Там частково кошти були передбачені на індустріальний парк на радіоприладному заводі. Там в цьому році виділили кошти, зараз тендер проводиться, визначається переможець. А по тому парку на наступний рік переносяться заходи. Містобудівна діяльність у місті є важливим видом роботи. Вже є певні плани на рік наступний, тож і фінансування потрібно передбачити. Програму напрямком діяльності розроблення всіх видів містобудівної документації у відповідності до вимог діючого законодавства, де закладаємо 70 тисяч. Це документація, як то детальні плани території, які виконуються для потреб міста і виконуються за кошти бюджету. Як, наприклад, планується розроблення детального плану території по реконструкції центральної площі. Тобто це буде за кошти бюджету. На ці потреби передбачаємо 70 тисяч на наступний рік. Продовжиться в наступному році і інвентаризація земель Сміли. На це потрібне додаткове фінансування з бюджету. Передбачено на проведення інвентаризації земель 372 тисячі. Просимо закласти 500 тисяч нам на ці види робіт для того, щоб повністю завершити. Було 21 тисячу закладено на створення ринку земель, але в зв'язку з тим, що змінами в земельне законодавство передбачено, що підготовка і проведення аукціонів здійснюються за кошти організатора, тобто міської ради. В попередній редакції це фінансування робіт могло здійснюватись за кошти виконавця торгів. Просимо виділити на це 75 тисяч, ми приблизно порахували можливу кількість аукціонів на наступний рік, але ці кошти потім повертаються переможцем аукціону, він відшкодовує витрати. Закладаємо 200 тисяч для підготовки землепорядної документації по створенню індустріальних парків і на проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок, які плануємо викупити для суспільних потреб. Принагідно, депутати поцікавились, скільки коштів надійде у міський бюджет після проведення інвентаризації земель міста. Розрахунків іще немає в зв'язку з тим, що поки не будуть сформовані земельні ділянки, ми не можемо визначити нормативну грошову оцінку. Без площі, без реєстрації ми можемо порахувати тільки і ми це робили приблизно для тих земельних ділянок під житловими будинками, які вже були поміряні приблизно, визначені там площі геодезистами. Але це орієнтовно, без урахування локальних коефіцієнтів. І ми рахували тільки податок для житлової забудови. Це будуть надходження, але незначні. Основні надходження будуть від власників вбудованих в багатоквартирні житлові приміщення будинків, тому що там і
нормативна грошова оцінка буде інша. І розмір податку 3% на відміну від 0,06 і 0,03 для житлових. Коли земельні ділянки будуть сформовані, будуть оформлені прибудинкові території, тоді ОСББ не лише будуть сплачувати податки, а й зможуть заробляти кошти і законно розібратися із спорудами та гаражами, що незаконно стоять на їх землі. Із незаконними гаражами планують у правовому полі боротися і на рівні міської влади. У критичних випадках їх будуть демонтувати. Останні 3 роки по поводу проблемних гаражів, наприклад, коли гаражі стоять на мережах, там це я кажу, це як виняток, тому демонтаж. Навіть ті гаражі, які стоять без договору, там, незаконно, без дозвільних документів, то в власників гаражів є погодження від цих організацій, що вони не заперечують, що вони там стоять, і у разі аварійної ситуації вони, тобто, в кого є, то без на протязі 24 годин убирають. Саме скандальна ситуація, не пам'ятаю, останній рік назад була, здається, зимою на біля районки. Там власника не знайшли. Дозволу не було, він самовільно поставив, ну тоді типу, сіть приїхала, сама убрала за сутки, встановила і потім ж вже на те місце. Якщо порожній. Ні, він був не порожній. Якщо автомобіль. Знайшовся власник, купили, там, купили, перепродали, ми вже знаємо, і в нового є погодження, типу, сіті, що той на протязі навіть його шукати, один, да, все є, не убирають. Але ж на сьогоднішній момент ще відводиться земельні ділянки під ОСББ, і порядок оплати цих коштів вже будуть вони вирішувати на своїх загальних зборах. Тобто, якщо ОСББ відводить собі земельну ділянку, там стоять гаражі, це вже їхні будуть. Вони платять за прибудинкову, а власне в гаражах щось платить. Якщо вони це проведуть, опять же, загальними зборами, механізмом, тобто, якщо вони це все розробляють, це вже буде їхнє питання.